Вот так древние люди, когда не знали гончарного круга, они лепили вот такими жгутиками. Вот здесь, которые находили на территории, здесь керамика вся была вот такая жгутиками сделанная, вылеплена. Десятирічна Анастасія з Вінниці каже, одразу після екскурсії долучилась до майстер-класу з гончарства. Я прийшла, мені розказали про екскурсію, потім мені предложили зробити чашечку із глини. Я не відказалася і почала ліпити. Спочатку не вийшло у мене, а потім у мене вийшла красива кружечка. З чоловіком та онучками на свято археології прийшла Ірина Гордовенко. Про захід дізналась від доньки. Ми тут недалеко живемо, вони тут виросли, гуляючи на цих схилах. Ну, прийшли подивитися, внуків привели, а сюди ось привели їх на урок кераміки, так як дочка в нас Олексія Нікінтьовича вчилася в художній школі. Для відвідувачів обладнали тир для стрільби з луку. В мішені цілили справжніми стрілами з металевими вістрями. Також влаштували майстер-клас гри на барабанах. Імпровізували і маленькі, і дорослі. А це два рідних брати з різницею у віці в 1,5 року. Іван та Данило, каже їхній батько Андрій Руденко, з малку займаються боротьбою. Говорить, задоволений тим, що хлопцям є куди діти енергію. Ділиться враженнями від організації святкування. Для дітей це дуже інтересно, тим більше мало місць у нас, де організовують так, щоб для дітей щось було цікаве. От сьогодні цікаво, багато цікавого, і стрільба з лука, от бої, гра на барабанах, потім от концерт буде, це дуже інтересно. Цю локацію організували представники клубу історичної реконструкції, які згодом виступатимуть для глядачів. Це спеціальні комплекти для усіх бажаючих. Кожен має можливість проявити свої здібності бійця на нашій арені. І ці комплекти є повністю безпечними, як для дітей, ви можете це побачити, і так і для дорослих. Вони спеціально для цього розроблені, тому це дозволяє розвивати інтерес до цього напрямку та до спорту взагалом. Нагадаємо, регулярні розкопки на городищі ведуться з 1991 року. Цьогоріч стартував 25-й археологічний сезон для керівника досліджень Дикого саду Кирила Горбенка. Говорить, всі роботи фінансуються з міського бюджету. Завдяки цьому фінансуванню і Дикий сад виглядає сьогодні так, як він виглядає. Тобто розчищена площа понад 1 гектар. Збережені кладки, зроблена огорожа, ви бачите і забор, і ворота в тому році були поставлені. Тобто розкопки фінансуються. В цьому році ми тільки-тільки розпочали, ми дуже довгий час спрацювали над зняттям верхніх шарів ґрунту. Зараз ми вже дійшли до рівня стародавнього, там у нас нове приміщення є. Із знаходок це керамічний посуд, деякі речі з каміння. І так далі. Ну, сезон триває, і по сезону, по підсумкам сезону вже буде десь у жовтні. День археолога в Миколаєві відзначають втретє. Розважальна програма триватиме до 22-ї години. Закінчиться концертом, виступами миколаївських рок-гуртів. Катерина Балєєва, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.